так, значить, зараз виглядає протест проти незаконної забудови, яку захищає поліція. Було вже застосовано люзогінний газ. Тим часом на горі група активістів вже пролізла. Потримай, потримай. Там прямий ефір. Давай. Вбиваємо і заходимо на гору. Там наші. Є, відкриваємо, заходимо. Давай. Там зверху. Зверху треба допомога пацанам. Іди, хто? Іди тут. Так зараз виглядає провулок. Так, друзі. Отак от поліція і Національна гвардія захищають руйнацію історичної архітектурної пам'ятки міста Одеса, будинок за однією стіною. Друзі, треба вимикатись, тому що треба працювати. Підтягуйтесь сюди, ваша допомога потрібна.